Ой, ой. Чути нас чи ні? Так, чути. Це хто? Вищий господарським судом України продовжується розгляд справи номер 98-602-16. Судом судом засідання розгляд справи Володі Павловна з метою надання можливості Марка Константина Григорьовича подати належним чином оформлений відвід, про який було заявлено представником, як то було надання ТК. Повідомляю, що відводу не надходить. Макаро Константина Григорьовича, адвокат Потрібна Світлана Олександрівна. У нас є той же самий відвод, який у нас заява про відвод. Така таємниця чи що? Що зможемо здати в канцелярію? Ні, чому? Ми діємо точно так же, согласно статті 20 ЖПК України. Російську мову розумієте там? Так, розуміємо. Ми діємо відповідно до статті 20 ЖПК України, відповідно до якої зазначено, що письмовий відвід, тобто відвід повинен бути заява про відвід, оформлений письмово, мотивований і оголошений до початку вирішення спору. Там таке написано оголошення? Відвід повинен бути мотивованим, заявлятись у письмовій формі до початку вирішення спору. У нас був підготовлений 15 листопада 2017 року, тобто на попередньому судовому засіданні у нас було підготовлено дві заяви. Так, а що зважало за канцелярію, можна сказати? Ну, ми діємо у відповідності до законодавства. Точно так, каже, які подання письмових документів здійснюється через канцелярію. Ну, нам так і в ухвалі і не написали відповідності, до якого нормативного акту повинна бути спочатку здана в канцелярії. Ми чекали цього, але ж в ухвалі так нічого не написано. Написано, що ми, оказується, не здаємо. Тобто ви подаєте в судовому засіданні? Так, ми подавайте письмові форми. Я зачитую. Так. У мене дві заяви про відвід. Судді Поліщук і судді Куровському. Я зачитую окремо кожну заяву. Відповідності до статті 115.5 ЖПК України касаційної інстанції скарга розглядається за правом розгляду справи судді першої інстанції. Згідно статті 20 ЖПК України, суддя не може брати участі у розгляді справи, підлягає відводу саме відводу, якщо встановлено обставини, що викликає сумнів його неупередженості. Користуючись наданим нам правом, ми бажаємо, я представник Макара Константина Григорьовича, бажаю заявити відвід судді. Прізвище як ваше? Називайте. Погрібна Світлана. Телебачення, так? Погрібна Світлана Олександрівна. Я заявляю відвід судді Поліщуку Володимиру Юзефовичу з наступних підстав. За висновком від 16.05.17 року про невідповідність кандидата на посаду судді Верховного суду критеріям доброчесності та професійної етики Громадської ради доброчесності, яка діє на підставі статті 87 Закону України про судоустрій і статус судді, виявила дані, які одночасно є обставинами, які викликають у мене сумнів у непередженості судді в зв'язку з його неетичною та непрофесійною поведінкою, що позбавляє суддю довіри сторони у справі. Так, згідно декларації родинних зв'язків судді Поліщук, не зазначені у ній відомості, що свідчать про його недобросовісність та недоброчесність у відношенні до професійних обов'язків на посаді суду касаційної інстанції, нехтування або недбале ставлення до демократичних антикорупційних процедур, запроваджених в державі. Також не відповідає дійсності дані декларації про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру. Декларація містить доходи сумнівного походження. Я вже не буду зачитувати, в чому. Читайте, чому.
По-перше, задекларовано нерухоме майно, що є власністю дружини. По-друге, понад 2000 квадратних метрів землі придбано дружиною судді за 1768 гривень. По-третє, щорічно задекларовано отримання призів, виграшів та подарунків, у тому числі 150 тисяч за рік отримано від матері 74 років. Не відповідає обсягу доходів витрати матері дружини судді Поліщук, якою набуто у власність 6 об'єктів нерухомості і 2 автомобіля при наявності доходів за відповідний період на суму лише 250 тисяч гривень за рік. Подані суддею декларації та відомості щодо речових прав його родини у сукупності свідчить про приховані інформації на відповідність витрат доходам, що є беззаперечною ознакою дисциплінарних порушень та викликає сумніви щодо допущення корупційних дій. Також порушене кримінальне провадження за ознаками злочину передбачено статтею 376-1 частина 2 Кримінального кодексу України за фактом здійснення посадовими особами ВСУ систематичного втручання в автоматизовану систему документообігу суду в сукупності з іншими обставинами, що характеризують особу судді Поліщук. Викликають суму його незалежності як судді при відправленні правосуддя. Окрім загальних обставин діяльності судді Поліщук, особливі підстави для відводу в зв'язку з упередженістю судді полягають в тому, що суддя Поліщук вже розглядав касаційну скаргу даній справі. Під час попереднього оскарження судових рішень за наслідком касаційного розгляду було прийнято безпідставне рішення про скасування рішення, повернення справи на новий розгляд до суду апеляційної інстанції для дослідження питань порушення скарги. Після цього в суді апеляційної інстанції без встановлення додаткових обставин, без дослідження додаткових доказів, без надання оцінки раніше неоцінених доказів, виключно на матеріалах справи підтверджено правильність раніше прийнятого рішення, відсутність порушень. Вже дослідження та встановлені обставини були штучно визнані потребуючими перевірки. Так було прийнято до уваги посилання скаржників на усні заяви, що не відповідає вимогам закону і не мало ніякого підтвердження. Також підстава для скасування законних рішень визнана необхідність перевірки питання про зміну позовних вимог, хоча це питання є процесуальне та наявність або відсутність порушення було предметом спору і розгляду саме в суді касаційної інстанції. Мало бути вирішено шляхом дослідження процесуальних документів та застосування процесуального закону. Незважаючи на всі можливості вирішити спір за попередньою заявною скаргою у справі суд касаційної інстанції у складі суддів Поліщук, Куровського, Білашка безпідставно повернули справу на розгляд до суду апеляційної інстанції, чим затягнули розгляд справи. Наразі подано скаргу на рішення попередніх інстанцій вже після того, як суд апеляційної інстанції підтвердив правомірність попереднього рішення скасовано за участі судді Поліщук. Вище наведена стане ставлять під сумнів об'єктивність судді при розгляді даної справи. На підставі вище викладеного, керуючи статтею 20, заявляю відвід судді Поліщуку Володимиру Юзевичу і прошу його задовольнити. Також у мене є... Чекайте хвилинку. Письмовій формі, де? Також у мене є заява про відвід судді Ковському. Користуючись наданими мені правом, я бажаю заявити відвід судді Куровському Сергію Вікторовичу з наступних підстав. За результатами конкурсу на посаду судді касаційного спирського суду складу Верховного суду він отримав менше за мінімальний допустимий бал по іспиту. Зі спрощенням громадської ради доброчесності та він на підставі 87 закону України про судоустрій і статус суддів взагалі не перевірявся. За даними громадського контролю руху чесно, суддівські колегії під головуванням судді Куровського прийняли низку сумнівних рішень. У 2009 році визнано укладеним договір оренди нежилого приміщення за адресою міста Києва, вулиця Володимирська, 19А, площею 114,2 квадратних метра строком на 10 років між управлінням з питань комунального майна, приватизації та підприємництва Шевченківської районної ради в місті Києві та Міжнародним благодійним фондом бойове братерство на умову договору оренди від 2003 року. У 2010 році скасовано рішення Спирського суду Чернігівської області на користь Державної екологічної інспекції фактично дозволили приватному товариству ТОВ «Ілінський ліс» не платити збитки розміру 25 тисяч гривень за відстріл косу. Також порушено кримінальне провадження за ознаками злочину, передбачено статтею 376-1 частина 2 Кримінального кодексу України за фактом здійснення посадовими особами ВГСУ систематичного втручання в автоматизовану систему документообігу суду у сукупності з іншими обставинами, що характеризують особу судді Куровського, викликають сумніви у незалежності як судді при відправленні правосуддя. Окрім загальних обставин, професійної якості та діяльності судді Куровського, особливі підстави для відводу в зв'язку з упередженістю судді полягають в тому, що суддя Куровський вже розглядав касаційну скаргу в даній справі. І також
також під час попереднього оскарження, також у нас є сумніви щодо справедливості винесеного його рішення. Незважаючи на всі можливості вирішити спір за попередньою заявленою скаргою в справі суд касаційної інстанції в складі суддів Поліщук, Коровського, Білашка безпідставно повернули справу на розгляд до суду апеляційної інстанції, чим затягнули розгляд справи. Наразі подана скарга на рішення попередніх інстанцій вже після того, як суд апеляційної інстанції підтвердив правомірність попереднього рішення, скасовано за участю судді Коровського. І вище наведені обставини ставлять під сумнів об'єктивність судді при розгляді даної справи. Крім того, хочу зазначити, що на суддів Поліщук та Коровського подана скарга, дисциплінарна скарга до Вищої ради правосуддя з цих обставин. На підставі вище викладено керуючи статтею 20, заявляю відвід Коровському Сергію Вікторовичу і прошу його задовольнити. Скажіть мені, будь ласка, так. Ви по кримінальній справі інформацію звідки не дали? Це все з сайту громадського. А ви перевіряли стосовно кола осіб, які до тієї кримінальної справи причини? Ні, ми тільки загальну правила інформацію щодо... Так. Які ви доходи задекларували за минулий рік? Можна поцікавити? Я тільки в прошлому році стала адвокатом і свою професійну діяльність так, зареєструвала як незалежну тільки в цьому році. Все? Так, як ми просимо винести рішення стосовно заяви. Макаро, підтримуємо? Так, підтримуємо. Я еще хочу добавить, что если, ну, у нас в первую очередь вот это вызывает сомнение, что дважды за полгода... Вы владеете украинской мовой? Плохо. И вам потребен перекладач? Ну, я могу, я прошу... Вы сами наймаете, тут вам не надоедет. Тут надоедет только в Кремль. Я украинскую мову разумею, але говорю и плохо. Прошу разрешить мне говорить российское. Я запоречу. Я считаю, что, ну, исходя из той информации, которая написана, вот она, ложь чистая, мы не знаем, мы пользовались, мы сослались на то, что открытая информация громадской рады доброчестности, и, возможно, там все будет другое написано, что все хорошо. Тобто это не ваша власна думка, для нет, чего вы нет, нет, а это нет. Вы прочитали в интернете. Да, так, да. Да. Но наша власть... У вас выникли сумнения, да? Так. И второе, то, что мы уже в том же самом почти составе, только вместо судьи Вдовиченко была судья Белошкап, уже рассматривалась. Тоже председательствующий был Полищук, а там сказано, что в выставках громадской рады про доброчестности, что были, так сказать, специализации узкие, что в некоторых специализациях вообще один судья. И получается, нету выбора. То есть вот это нас смущает. Я прошу, может быть, судьи сделать самоотвод. Исходя из того, что, ну, такая ситуация в первую очередь возникла именно с тем, что два раза почти одна и та же коллегия. У меня все. Поэтому. Ваша позиция. Ваша честь. Представитель Миколаевич, представитель Миколаевич, Дніпро. Вважаємо, що з'явлені клопотання є безпідставним, необґрунтованим та таким, що не впливає задоволення. Ваша позиція, слухаємо вас. Ваша честь, я також вважаю, що ПАТ «Запорізький сталепрокатний завод» ліквідатор Надій Людмила Костянтинівна. Вважаю, що заява про відвід є безпідставною, що ця заява, вона... Дві заяви. Що, ваша честь? Дві заяви подані. Так, вважаю, що обидві заяви є безпідставними, вважаю, що відсутні докази, і більш того, звертаю увагу на слова Макарова про те, що він взяв інформацію з сайту у інтернеті, а отже, це є непідтвердженим джерелом, ваша честь. У мене все. Всі ви сказали. Ми йдемо на радчу кіно, тому що лишиться тут. Я на це клопотання. Воно є в суді?
На онлайн-трансляцію на сайт судової влади. 19-го. Направ на електронну адресу, як це передбачено законом, воно повинно бути в суді. Це не відеоконференція, а онлайн-трансляція на сайт судової влади. А ви включені до того питання, яке я вже до вас потрапила? Так, я бачу, у нас дерева, на радчі кімнати. Давайте всі питання до колегії, суддів, всі документи, які надійшли через канцелярію, всі в матеріалах справи та зареєстровані. Так, так. Так, так.
Там є роз'яснення судової адміністрації, як це все проводить. Там все написано. І не скажу, раз по питання, і сижу вдома, дивлюся. То не приходьте, я буду організовувати, будете думати. Хорошо, домовились, це буде дуже зручно. Що там ще? Нічого не все хорошо. Ні, там не можна комендувати. Що написати? Розповідання визначення трійки, яка буде розглядати цю справу. Зрозуміло?
Спасибо. До побачення. Ми ж потім з вами далі слухаємо. Ми можемо продовжити далі, тому що там ще є ще кандидатчики. Так? Так. Ну, це Ну, мені немає, ну, так.